Зустріч Зеленського і Трампа, атака української розвідки на російські сервери та ворожі танки, захоплені у Курській області – це лише кілька тем підсумкового випуску ТСН. Канал «1+1» мовить в об'єднаному марафоні. Отже, 947-ма доба повномасштабної війни за Україну, і це ще один день російського терору проти мирного населення. Загиблі на Одещині та Дніпропетровщині, десятки поранених, Херсонщину і Харківщину. Росіяни обстрілюють з артилерії та скидають авіабомби, пожежі, зруйновані будинки. Сотні людей, які через дії країни-агресорки зостаються просто неба. Нічні жахіття, коли люди рятуються самі, допомагають сусідам, розгрібають завали та шукають хатніх улюбленців. А ще поранені діти, яких через росіян шпиталізують з опіками, вибуховими пораненнями та порізами від скла. Отже, день війни, який пережили українські міста і їх жителі, і коли українські військові відбивають атаки ворога, далі про все це буде докладніше. У Кривому Розі на Дніпропетровщині на місці ракетної атаки досі триває рятувальна операція. Росіяни завдали удару балістикою по будівлях в середмісті. Там уже троє загиблих і шестеро поранених. Під руїнами ще може бути принаймні одна людина, тож пошукових робіт не припиняють. За ними стежить кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вона зараз наживо. Настя, чи багато завалів ще розбирати, чи будуть тривати роботи уночі, що кажуть рятувальники, і який стан потерпілих, що відомо на тепер? Вітаю, свято. Дійсно, пошуково-рятувальна операція досі триває. Її видно зараз за моєю спиною. І триватиме вона доти, доки не буде з'ясована доля ще однієї людини, яка на даний момент вважається зниклою безвісти. Роботи тут досить багато, адже вибух був такої сили, що зруйнував будівлю з першого по шостий поверх, а це тонни уламків та бетону. Їх вивозили камазами, однак там ще дуже багато роботи. Упродовж дня з під завалів дістали тіла уже трьох людей, двох жінок та чоловіка. Постраждалих шестеро. Трьох людей забрали швидкі з черепно-мозковими травмами, різаними ранами та переломами. Ще трьом потерпілим допомогу надали на місці, і вони лікуватимуться амбулаторно. Хочу додати, що надзвичайники намагаються працювати якомога швидше, але час від часу змушені переривати роботу, бо знову і знову лунає повітряна тривога. І звісно, з їхньої роботи не зводять очі рідні та близькі, які все ще сподіваються на той єдиний шанс, що людині, яка знаходиться під завалами, все ж вдалося вижити. Тож про трагічний для Кривого Рогу день дивіться більше у нашому наступному сюжеті. За брилою, цеглина за цеглиною, люди і техніка розбирають руїни будівлі поліції. Кілька поверхів її ущент зруйновані. Під ними люди. Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходиться три особи. Вибух пролунав о 9-й ранку, через пару хвилин після сигналу повітряної тривоги. Удар прийшовся на центр, а чула його половина міста. Жінка була, вона мені подзвонила в таким, істерическому. Це ж вже другий постріл по нас, ви знаєте, там і тут. Дуже гучно, дуже. І такий пиль. Там вже криші позносило і туди далі. Ви не бачили, не ходили на жилих домах невеликих. Гучно піднялось. На місці влучання одразу розгорнули пошукову операцію. Сюди прибули всі екстрені служби. Вибухом частину стін у будівлі наче відрізало, оголюючи чиїсь робочі кабінети. Подекуди втримались меблі та невеликий прапор України на стіні. Надзвичайники, які розбирають руїни, квапляться. Усі сподіваються знайти ще живих людей під завалами. По обіді дістають тіло жінки, пізніше деблокують тіла ще двох осіб. За їхньою роботою з надією стежать рідні тих, кого там шукають. Повідомляли, що під час хвилини тиші надзвичайники чули звуки з-під уламків, а отже там можуть бути живі. Кожен з рідних сподівається на диво, як можуть, їх підтримують кризові психологи. Яка підтримка? Казати, що все буде добре, це неправильно. Неправильно те, що всі роблять те, що можуть максимально, можливо, так краще.
І просто присутність. Трьох поранених ушпитали в середньому стані, ще троє легкі. Окрім управління поліції, пошкоджені 23 приватні будинки. Здебільшого у них побиті дахи та вікна. Криша ізнутрі, всяка решето. Дах ізсередини як решето. Вікно перекосилося, машина побита, гараж. Бо дах упав на автівку в гаражі. Пошкоджені також 3 дев'ятиповерхівки та навчальний заклад. Побиті понад 80 автівок, зокрема і машини поліції. 30 вересня у Кривому Розі оголошене днем жалоби. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Троє загиблих, 14 поранених – це наслідок масованої атаки на Ізмаїл. Росіяни вночі вдарили по півдню Одещини шахедами. Сили протиповітряної оборони збили понад 20 дронів, але їх уламки падали на житлову забудову. Сталося кілька вибухів та загоряння будинків. Більше у сюжеті кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Це перші хвилини після дронової атаки. Свідки фільмують, як після займання обвалюється частина житлового будинку. Росіяни навмисно били близько другої ночі, коли більшість жителів спали. Згодом, під час пошукової операції, під завалами знайдуть трьох пенсіонерів – двох жінок та чоловіка. Сусіди, яким пощастило вижити, розказують про нічне жахіття. Тривога, шахеди. Тривога, шахеди. Давай швидше збиратися. Вже два дрони пролетіли, і ми тільки вийшли. Чуємо, що летить, то відразу у підвал, а потім такий вибух. Зрив, огонь. Вибух, вогонь. І мене 1,5 метра від вікна відкинуло. Сина у стінку, ось так. Він несамовито кричить, усі кричать. Чорна велика штука впала, і ми усі вибігали. Всюди скло, ми босоні ж. Це жахи. Люди як могли допомагали один одному і хвилювались за сусідів, яких не могли відшукати. З-під завалів діставали хатніх улюбленців. Моя дівчинка не погибла. Опіки, вибухові поранення та порізи від скла. Загалом дістали 14 людей. З них двоє підлітків та трирічна дитина. Одна особа 2000 року наразі знаходиться в реанімації. Стан стабільно тяжкий. Крім того, в нас, на жаль, троє осіб, які загинули внаслідок агресії. Дрони вщент зруйнували житло багатодітної родини, де є двомісячний малюк. У місті оголосили збір речей для постраждалих родин та відселяють містян, що залишилися без даху над головою. Визначено два заклади, де надмірне розміщення людей. Це центр соціальної реабілітації на вулиці Кафедральній та дитячий садочок. Заклади вже почали приймати людей, яким немає куди йти. Під час атаки ворог намагався бити по портовій інфраструктурі і по вантажівках, які доправляють зерно. Один з дронів, як повідомили в повітряних силах, на кілька хвилин навіть перетнув кордон і зайшов у повітряний простір Румунії. На Придунав'я два десятки шахедів летіли роями. 28 вересня в Ізмаїльській громаді оголосили днем жалоби за загиблими. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». І зараз в прямому ефірі очікуємо нових подробиць від голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Він на прямому зв'язку зі студією ТСН. Дякую вам, що долучилися до ефіру. Передусім, чи вже розібрали завали, чи оці страшні цифри, троє загиблих, 14 поранених, які лунали раніше, ще можуть змінитися в гірший бік? І що з тими, хто в найтяжчому стані? Так, студія, доброго вечора. До цього часу ще тривають розбір завалів. Вже наразі можемо констатувати, що відновлено світло, відновлено газ, тому що були також пошкоджено і подача газу, і подача світла. Світла щойно мав тільки розмову з мером міста щодо людей, які залишилися без крівлі над головою, без даху над головою, без крівлі. Тому тільки відпрацювали ці моменти, якась частина людей поки що перебуває у своїх родичах, знайомих, іншим там забезпечується все необхідним одягом, забезпечено трьохразове харчування. І завали до цього часу тривають. Слідчі зафіксували всі злочини Російської Федерації ще в першій половині дня, які вночі відбулися. Я також хочу відмітити, що один із дронів зайшов на територію Румунії на даний час. І
тримаємо ситуацію на контролі, буквально там кожної години перевіряємо ситуацію, яка відбувається. А щодо того, що ви сказали, маю кілька поточнень. По-перше, як багато людей вже звернулися от в пошуках тимчасового житла, а чи вже відоме число? Ні, зараз якраз ще триває перепис, ці описують ці всі питання, тому що хтось вночі ще пішов до своїх знайомих, до родичів. Зараз ці всі питання в штабі з'ясовуються, перевіряються, щоб дійсно, як ви зазначили, щоб не було б додаткових потерпілих. Сьогодні ми констатуємо, що на даний момент що 14 потерпілих, до цього часу 8 перебувають в лікарні. Одна жінка 2000 року в важкому стані, троє загиблих. Також серед людей, які звернулися до допомоги, троє діток. Тому от ситуація на зараз є такою. А під час атаки ворог от, схоже, намагався бити і про портові інфраструктури, по вантажівках, які доправляють зерно. Чи є якісь там руйнування, чи є про це інформація, чи вже оцінено збитки, якщо так? Інформації щодо збитків немає, ще процес триває, але дійсно він ворог, як і направляв свої дрони щодо припортової інфраструктури для того, щоб перервати експорт зерна. Так і ми бачимо відповідно до аналізу, що цілеспрямовано деякі з цих дронів били саме по цивільній інфраструктурі. Було зроблено аналіз польоту цих дронів і сьогодні вже можна попередньо робити висновки, що саме умисно цивільна інфраструктура була пошкоджена, де перебували цивільні люди, жодного військового там немає. Ви це бачите, але на своїх кадрах, ви це сьогодні бачили в засобах масової інформації, телеграм-каналах також, про те, що там дійсно проживали цивільні люди. І аналіз говорить про те, що це було зроблено цілеспрямовано, мабуть, для того, щоб дестабілізувати ситуацію, яку вони мріють зробити постійно. Ще одну дуже важливу річ ви згадали вище. Чи є якась реакція на те, що дрони, ймовірно, порушили от повітряний простір сусідньої країни? Що відомо про це наразі? Ну, мабуть, недоречно мені це коментувати, але сусіди виявили занепокоєність. Поки що все. Зрозуміло. Дякую вам за подробиці. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер на прямому зв'язку зі студією ТСН про російську атаку на регіон шахедами і втрати та руйнування, яких зазнав, зокрема, Ізмаїл на півдні області. Зустріч Зеленського і Трампа, подія якої вже й не чекали, але яка все-таки відбулась. Розмова тривала годину в Нью-Йорку, у Хмарочосі Трамп Тауер і за зачиненими дверима. Щоправда, перед тим, як їх от зачинити, український, нинішній, колишній американський президенти вийшли зі стислими промовами до журналістів. Знаємо, що зустріч вже завершилася. А от що Зеленський ознайомив кандидата в президенти Трампа з мирним планом, а той зі свого боку пообіцяв, що в разі перемоги, як він сказав, швидко врегулює війну. Докладно про усі заяви, а також про інші історії, пов'язані з зустрічю української делегації в Сполучених Штатах. За кілька хвилин будемо говорити зі спеціальною кореспонденткою ТСН у США Ольгою Кошеленко. Обов'язково дочекайтеся. У Херсоні від початку місяця в півтора рази зросла кількість цивільних людей, які постраждали від скидання з безпілотників, прильотів FPV-дронів, а на саме місто і села довкола знову активно полетіли авіабомби. Лише вранці було 9 бомб, 4 поранених, серед яких є діти. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна сьогодні працювала в Херсоні. Маємо зараз її на прямому зв'язку зі студією. Наталю, чи змінилося місто? Я знаю, ти кілька місяців тому теж була в Херсоні. Можеш порівняти? І як, наскільки взагалі зараз складно за таких щоденних атак? Доброго і тихого вечора усім, хто любить Україну. Ну, насправді, це те, що ми можемо бачити, цю разючу різницю, коли на вулицях майже немає людей. І це пов'язано, в першу чергу, із тим, що є величезна загроза скидів та FPV-дронів, які долітають буквально до центру Херсона. І там скидають боєприпаси і на автомобілі, і на маршрутки, і всюди, і просто на людей, на цивільне, так зване цивільне населення, називаємо це так. І
Власне, попри те, що в місті залишається 68 тисяч людей, сьогодні вранці було, ну, людей практично неможливо побачити, але сьогодні вранці було двоє поранених від скиду з дрону. І це чоловіки, які отримали поранення кінцівок. І насправді від початку вересня говорять про те, що збільшилась кількість і загиблих, і поранених, говорять, що це дійсно майже в півтора рази. 2200 ударів саме дронами були, із них постраждало 6 загиблих і 114 поранених. Доволі сильне збільшення, майже на 50%. От ми зараз стоїмо в центрі Херсона, сюди FPV і Мавіки долітають? Долітають. Десь тиждень тому саме в будівлю адміністрації влучив FPV-дрон. Тому, ну, все місто під ураженням БПЛА, тому що невелика дальність від ворога, 5-6 кілометрів, звичайно, вони долітають. Ну і від початку вересня можемо говорити про 211 поранених та 19 загиблих на території Херсонщини. Це насправді дуже багато. І почали долітати знову авіабомби. Ще кілька місяців тому ми розуміли, що збили пару російських літаків, які кидали авіабомби по Херсону. Після цього стало сильно легше. Але зараз, ну, найімовірніше за все, збільшили дальність авіабомб. І тепер вони знову почали прилітати по Херсону. От прямо зараз ви можете бачити наслідки прильоту авіабомби, яка прийшлася по місцевому будинку культури та творчості. Ще впала одна по сусідству у парк. Також там розкидають боєприпаси типу «Пелюсток». Це протипіхотні міни, які фактично відривають людям ноги. І власне, зараз можемо констатувати, що авіабомби знову почали прилітати по Херсону, тобто ситуація значно погіршилася. 110 авіабомб тільки з вересня зараз скинули і скидають більш на села. Якщо раніше це лівий берег був і прибережні зони, то зараз долітає до Херсона. Сьогодні 9 кабів зранку. Ну і люди залишаються в Херсоні, менше з тим, їх можна побачити, коли вони роблять якісь життєво необхідні процедури, наприклад, вийти купити собі щось поїсти, знайти щось для того, щоб можна було вижити у місті. Ну, звісно, що зараз ще тепла осінь і трохи легше. Люди говорять, що в них переважно є і електрика, і вода, і газ, але менше з тим, жити в Херсоні з кожним днем стає все важче і важче. Тому що місто руйнується і руйнується без жодної пощади. І ми стоїмо на балконі і летять ті ракети. Ми бачимо, як наші стріляють, як бачимо, як ті летять, стріляють. Вікон немає, в общем, одного вікна, другого немає. Ну, ми вже привикли. Ну, буває, як прилетить, що останній раз прилетіло, що я спала і призвелося того, що на мене летять стекла. Ну і маємо хорошу новину про те, що повернулися 9 дітей, які знаходилися на окупованих територіях. І сьогодні 242 роки святкує населений пункт Чорнобаївка, який став одним з символів українського спротиву, з чим їх і вітаємо. Хай будуть міцними і хай всюди для Русні буде Чорнобаївка свята. Дякую тобі і долучаємось, звичайно, до твоїх слів. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна із Херсона, який нещодавно і нещадно знову почав атакувати ворог. Не послаблює атак на Покровському напрямку. Найбільша кількість бойових зіткнень за добу відбулася саме там. Окупанти атакують місто Селидовина та селище Маринівку. Наші сили намагаються втримати позиції. Водночас росіяни збільшують натиск на Курахівське угруповання українських військ, яке межує з Покровським. Основний удар окупантів цієї доби був на Цукурине, Костянтинівку та Катеринівку. Не полишають спроб оточити Вугледар, тому росіяни роблять усе, аби перерізати силам оборони логістичне сполучення із селами, які межують із містом. Саме Курахове готують до оборони навколо та в самому місті зводять укріплення, зокрема, силами підрозділів, які стоять на лінії зіткнення. У 46-й аеромобільній бригаді, що боронить Курахове, прокоментували поточну ситуацію.
Лінія фронту наблизилася на відстань 8 кілометрів до середмістя Мирнограда. Водночас упродовж останнього тижня росіяни в рази збільшили щільність обстрілів усіх без винятку прифронтових населених пунктів Покровського району. Щоб врятувати місцевих жителів, волонтери, поліціянти, надзвичайники їдуть під ворожі снаряди, міни, дрони. Сьогодні на евакуацію чекали четверо жителів південно-східної околиці Мирнограда. Кореспондент ТСН Олександр Моторний далі з подробицями. Казка замуж. У небі інверсійні сліди від російських реактивних кабоносців. Над прифронтовим Мирноградом від самого ранку здіймається чорна кіптява. Видно свіжий прильот, там ще щось горить. Ой-ой, це 5-6, це нормально, їдемо. Ярослав – волонтер благодійного фонду «Діти нового покоління». За кермом броньованого буса понад місяць, відколи московити почали наближатися до Покровська. Щоразу вирушає у дорогу у бік фронту за людьми. Багато людей ще. На жаль, так. На жаль, дуже багато. Та і діти, їх батьки ховають їх. І Покровські. Всі без винятку прифронтові населені пункти району російські окупанти від середини літа просто засипають коригованими авіаційними бомбами та далекосяжними реактивними снарядами. Віднедавна, по тому таки Покровську, методично почала працювати ще й ворожа ствольна артилерія. Так. Інтенсивність обстрілів дуже збільшилась? Так, такого ще не було. Саме у Покровську за день по 3-4 обстріли. Це стабільно. Ось зараз, я так розумію, це свіже щось, мабуть. Так, це що свіже. Цього ще не було. Та найбільша загроза у їх евакуаційній справі, зізнається Ярослав, то московицькі ударні дрони. Вони залітають далеко у тил і просто полюють на будь-який транспорт. Дрони – це біда. Так, вони в Покровську вже просто по всьому місту, вони працюють дуже активно і дуже розумно, на жаль, вони працюють на таких поворотах, де ти притормажуєш і там вже все. Цього разу, незважаючи на чорний дим попереду, руїну навколо по всьому маршруту, якої щодоби лише більше, він гнав свого евакуаційного буса на самий південно-східний край Мирнограда. Ще на під'їзді до будинку, звідки треба було забрати самотнього літнього чоловіка, стало зрозуміло, ворожі дрони тут, ніби у себе вдома. Відлуння важких розривів та стрілецькі постріли лише підтвердили припущення. Лінія фронту тепер за лічені сотні метрів від будинків цивільних на околицях Мирнограда. Здорові, вітаю. Пасе за мною. Там дрон прямо над домом літає, висить там. Частина обійстя, де мав чекати на евакуацію літній чоловік, виявилося, що вже не існує. Віктор! Сусіди розповіли, до Віктора у двір прилетіло напередодні, надвечір, на третю добу суцільного пекла на їхній вулиці. Отут падав, отам падав, штук 5-6. А скільки часу, от як уже тут активно так прилітає, вибухає? Ну, дня 3-4. Дня 3-4, да? Так. Ці троє місцевих, як виявилось, вже кілька днів теж чекали на евакуацію, але за ними сюди ніхто до сьогодні не приїхав. Ярослав зорієнтувався миттєво. А ви не за нами? За вами. Все, дасте нам 10 хвилин. Це багато. 5. ФПВ-шка? Так. Тихо. Свій? Щойно у небі стихло дзискотіння чергового дрона. За парканом з'явився чоловік. Той самий, за яким група і їхала на прифронтову околицю Мирнограда. Віктор, це ви? Віктор Олександрович Расовський. Все, супер, супер. Ми вас знайшли. Дань, давай під'їжджай. Тільки швидко, дуже швидко. Ти нас побачиш. Завантаження тривало лічені секунди. Все закриваю? Так, да. Все, розсілись? Всіх забрали. Все. Нібито вже перша частина, напевно, що найважча, виконана. Людей знайшли навіть більше, ніж планували, і це вже добре. Але ще треба проїхати Мирноград, який повсякчас обстрілює ворог, і повернутися до плюс-мінус безпечної точки.
Цього разу шлях назад минув без пригод. Хвилин за 20 врятовані від неминучої загибелі жителі Мирнограда почули перший за багато тижнів телефонний дзвінок. Це, мабуть, вперше зв'язок за довгий час, так? О, за 3 місяці. Хто це дзвонить? Бабушка. А я мамки тільки дозвонила. З цими 4 все точно буде гаразд. Людей ще сьогодні перевезли на Дніпропетровщину подалі від артилерійських розривів. Таких врятованих життів, кажуть волонтери фонду «Діти нового покоління», за понад місяць регулярних рейсів у бік фронту на їх рахунку понад 480. Більше 80 вдалося вивезти з-під ворожого вогню дітей. З Покровського району на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН «1+1». Марафон «Єдині новини». Виправити помилки і відвоювати Курську область – такий наказ дав кремлівський диктатор Путін головному ФСБ-сту Олександру Бортникову. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, росіяни не впорались із завданням виграти цю битву до жовтня, але значну роль в боях на Курщині тепер відіграє саме ФСБ. Її Кремль вважає винною за провал і втрату частини області, тому зараз хоче, щоб Федеральна служба безпеки зазнавала головних втрат у цих боях, пише Андрій Коваленко. Ну і ще про здобутки Курської операції. Це і поповнення обмінного фонду, і трофеї, які надалі можуть бути використані в бою, коли ворожа техніка працюватиме вже проти самого ворога. Один з таких екземплярів бачив спеціальний кореспондент ТСН Андрій Цеплієнко. Цей танк – один з багатьох бойових трофеїв, захоплених у Курській області. Але на сьогодні, ймовірно, найбільш цінний. Такий Т-90М російський «Уралвагонзавод», виробник цього танку, оцінює більш ніж 4 мільйони доларів. Росіяни переконані, що це не просто найкращий російський танк. Вони чомусь вважають, що це найкращий серійний танк у світі. Що ж, танкісти 80-ї десантно-штурмової Галицької бригади перевірять це на практиці. Десантники штурмували лісосмугу із добре замаскованим укріпрайоном противника. Бійці чекали на серйозний опір. Тому в операції задіяли кілька бронетранспортерів «Страйкер» та «Бушмастер». Перше в колоні їхав танк, за ними 4 «Страйкера». Потім «Буші» і «Бетер». А скільки «Бушів» було? «Бушів» 3. На такий бронекулак росіяни, мабуть, не очікували. Під шквальним нашим вогнем орки не могли висунути навіть свої обличчя. Неочікувано для нас ворог почав в паніці тікати. Частину з ворогів ми знищили, частина полягла там. І що ми по рації почули, що нам говорять, що танк десь є. Танковий бій, здавалось, був неминучий. Мій механік каже, у нас зліва стоїть танк. Навідник, одразу реагуючи на ці слова його, повернув башту та хотів вистрілити. Я йому говорю, не треба. А чому ти вирішив от загальмувати його? Що тобі підказало, що стріляти не треба? Дуже маленька дистанція була, метрів 5-6. Кажу, не треба стріляти. Можливо, він буде і нашим, ми зможемо вже на ньому їздити. Владислав, командир українського танку, не помилився. У ворожому Т-90, попри споряджений боєкомплект, стріляти було нікому. Екіпаж втік разом з тими, хто сидів у сусідніх бліндажах. Були 2 бліндажі по 20 людей. Це були, швидше за все, якісь кадирівці, бо в них і прапор кадирівці. Прапор теж став трофеєм галицьких десантників. Напевно, кадирівці були б дуже здивовані, якби дізналися, що їх вогнем зі «Страйкера» розігнав, можна сказати, класичний ботан. Моя спеціальний вчитель біології та хімії. Працював лаборантом кафедри ботаніків. Вчорашні вчителі та інженери сьогодні вже готують Т-90М до бойового застосування. В принципі, візуально подивитись, танк як танк, схожий візуально на радянські зразки. Калібр той самий, гармата та ж сама, кулемети ті ж самі. З приємних сюрпризів в башні значно більше місця, ніж в попередніх танках радянської концепції. І нарешті екіпаж, як того вимагають правила, може працювати в бронежилетах, хоча я не думаю, що на практиці наші хлопці будуть це робити. Тут дуже багато електроніки, оптики, все нове, все свіже. І для того, щоб змусити ефективно працювати цей танк, українським фахівцям ще доведеться
зламати, хакнути систему обізнаності командира. Але перш за все треба розібратися з ключовим елементом танку, який, власне, і робить його небезпечною зброєю. Потрібно розібратися з системою управління вогнем. Система управління вогнем «Калина» – це спроба росіян втілити концепцію розумного танку, який бачить противника першим. Напевно, не варто казати, що зібрана вона із західних комплектуючих, які попри санкції продовжують надходити до виробників засобів вбивства українців. Т-90М – дуже грізна, серйозна зброя, яка завдяки електронній начинці, грубо кажучи, може виявити танк противника або його протитанковий засіб ще у той момент, коли вони на нього наводяться, тобто відреагувати на загрозу першим. Але тоді виникає запитання, чому російський екіпаж втік звідси, не зробивши жодного пострілу? У командира танкової роти є власна версія, чому. Це саме той БК, який полетить противнику у відповідь назад. Яких би мільйонів не коштувала електроніка, все залежить від рук того, хто укладає боєкомплект. Є особливість укладання боєкомплекту у конвеєр. Якщо цей конкретний тип снарядів покласти трошки не під тим кутом, він не зафіксується в лотку, подальшому постріл ним ти зробити не можеш. Снаряд був укладений неправильно, танк не зміг стріляти, і через це екіпаж противника змушений був накивати п'ятами. Але Т-90М не єдиний новітній танк, який поповнив український арсенал в ході Курської операції. Екіпаж цього Т-80БВМ теж залишив свою бронемашину десантникам. Так, це Т-80БВМ 2023 року випуску. Те, що його захопили в якості трофею, це спільна робота, колаборація галицьких десантників і військової контррозвідки СБУ. Тут всередині значно менше електроніки, але танкісти Галицької десантної штурмової бригади вважають, що цей танк кращий. Вони з ним люблять працювати, бо знають, як з ним працювати. Головне, що тут стоїть дуже потужний газотурбінний двигун, який дозволяє розвивати високу швидкість. Саме тому десантники називають цей танк танком прориву. Новітні 80-ки дістались нашим десантникам не тільки з мангалами, а й зі спеціальним покриттям, яке робить їх невидимими для тепловізорів. Такий ось новий бронетанковий тренд, який треба перевірити вже в бою проти колишніх господарів. Трофейних 80-ок ми маємо вже 4 штуки. Лише в Галицькій бригаді Курська операція збільшила танковий парк на 7 одиниць. І на відміну від західних трофеїв, які Росія може лише возити, як цирк Шапіто по своїх містах і селах, російська трофейна техніка реально підсилює український бойовий потенціал. Андрій Цеплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини. Масштабна кібератака в Росії від головного управління розвідки. Українські фахівці атакували понад 800 серверів по всій країні-агресорці, повідомляють власні джерела ТСН. Спецоперація тривала з 23 по 26 вересня. За цей час геть знищені документи і дані, які зберігали на уражених серверах. І відновити їх вже неможливо. Наші кіберфахівці зупинили роботу споживачів та надавачів послуг в різних галузях, а саме військових, адміністративних та фінансових установ, які забезпечують російську агресію проти України. У Нью-Йорку завершилися переговори Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Після них обоє дали ексклюзивне інтерв'ю каналу Fox News, близькому до республіканської партії. Трамп сказав, що довідався чимало нового, але думку щодо того, що війна має скінчитися, не змінив. Він висловився за, цитую, чесну угоду. За перебігом перемовин стежила власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Долучаємо її наживо до студії ТСН. Отже, Олю, вітаю. Ще кілька днів тому, напевно, ми не вірили, що ця зустріч відбудеться. Вона все ж відбулася. Які перші підсумки і які були настрої? Що витало у повітрі, коли з'явилися двоє політиків?
Вітаю, колего. Зустріч Трампа та Зеленського тривала годину, так повідомили нам джерела в українській делегації. З українського боку, окрім самого президента, був голова його офісу Андрій Єрмак, і про цих людей ми знаємо. А от до членів американської делегації пропоную приглянутися уважніше. Окрім самого Трампа, були ще чотири людини. Це Сюзі Вілес, голова офісу Трампа, Річард Гренел, це дипломат і колишній шеф американської розвідки. Він зараз консультує Трампа із питань зовнішньої політики. Кріс Лесівіта, він відповідальний за виборчу кампанію Трампа, і Тейлор Будович, засновник MAGA Incorporation. Розмова відбувалася у Трамп-Тавері в Нью-Йорку в офісі на 25-му поверсі, і Трамп, ну, принаймні у публічній частині, не говорив нічого відверто проти Зеленського. Хоча цього тижня у своїх виборчих мітингах він звинувачував його у тому, що Зеленський дослівно робить маленькі брудні вилазки проти Трампа і хоче перемоги демократів. Цього разу він навпаки сказав, що на долю Зеленського, як і на долю України загалом, випало багато випробувань. Трамп у своєму стилі оркестрував публічною частиною зустрічі і дозволив поставити журналістам два запитання, не передбачені програмою. Зеленський сказав відверто, він приїхав обговорювати ситуацію з Трампом, адже у листопаді вибори, і ніхто зараз не знає, хто їх виграє. Війну можна зупинити до листопада, припустив Зеленський. На це Трамп відповів, що, звичайно, виграє він. І знов почав просувати ідею так званої угоди із Путіним. Жодних нових деталей щодо неї він не відкрив. У коментарі Fox News після розмови із Зеленським Трамп справді сказав, що дізнався чимало нового. Але його думка не змінилася у тому, що війна має зупинитися і що має бути чесна угода. Слово «чесно» він повторив кілька разів. У присутності Зеленського, принаймні, Трамп не говорив, що Україна має пожертвувати територіями, хоча раніше не раз саме так і заявляв. І в тому ж самому інтерв'ю Fox Трамп сказав, що Зеленський, Путін і він хочуть завершення війни, і це правильна комбінація для угоди. Я хочу обговорити з вами, де ми разом знаходимося. Я думаю, що ми поділяємо спільну думку, що війна в Україні має закінчитися. І Путін не може перемогти. І Україна має перемогти. І я хочу обговорити з вами деталі нашого плану перемоги. Ми будемо дуже багато працювати з обома сторонами, щоб спробувати врегулювати це питання та вирішити його. Це має закінчитися. У якийсь момент це має закінчитися. Він пройшов через пекло, і Україна пройшла через пекло, як жодна з країн. У нас дуже хороші стосунки. І у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що ми виграємо і вирішимо це дуже швидко. Ну, я сподіваюся, що у нас кращі стосунки. Абсолютно, але для танго потрібні двоє. Президент Зеленський на цьому завершує візит до Сполучених Штатів. Зустріч із Трампом була не просто під загрозою. Команда Трампа називала її практично неможливою після того, як Зеленський з'їздив у неділю в Пенсильванію, вирішальний штат для виборів. І там були також присутні троє демократів, що республіканці розцінили як агітацію за віцепрезидентку Камалу Гарріс. Тому вимагали розслідування і відставки українського посла. Про те, як вдалося цю ситуацію перевернути і переконати Трампа таки зустрітися, і про що Зеленський напередодні домовлявся із Джо Байденом, і як відбулася його розмова із Камалою Гарріс та Конгресом, далі в моєму сюжеті, який ми знімали напередодні. Похмурого дощового ранку кортеж президента України заїжджає на територію Капітолію. Лідери республіканців та демократів у Сенаті проводять Володимира Зеленського до зали, де відбуватиметься зустріч із обома партіями та обома палатами Конгресу. Пане президенте, яка ваша відповідь на те, що ви не зможете зустрітися із президентом Трампом? Пане президенте, ви звільните свого посла? Бліц запитання від журналістів Зеленський нетипово для себе залишає без відповіді. У програмі візиту також немає прес-конференції. Його прес-служба відхилила усі запити на інтерв'ю. За зачиненими дверима президент викладає деталі свого плану перемоги. We are at a crucial moment in this war with
Ми перебуваємо у вирішальному моменті цієї війни. Курською операцією ми показали, що Путін не має достатньо сил, щоб встояти, коли ми справді чинимо тиск. І саме тому, особливо зараз, нам потрібен справді сильний тиск і сильні позиції України, щоб примусити Росію до миру. І ми підготували план, терміновий план, як посилити нас на шляху до перемоги. Деталі плану залишаються за зачиненими дверима. З Конгресу президент України переїжджає до Білого дому. І з великою ймовірністю це останній приїзд Володимира Зеленського саме до Джо Байдена. Адже у перший вівторок листопада Сполучені Штати оберуть нового президента. І від того, хто саме Камала Гарріс чи Дональд Трамп посяде крісло в овальному кабінеті, значною мірою залежить майбутнє україно-американських відносин. Адже буквально за лічені дні до цього візиту взаємини із кандидатом від республіканської партії зазнали драматичних змін. Байден на початку зустрічі заявляє, США продовжать допомагати як на фронті, так і проводити реформи задля інтеграції в ЄС і НАТО. Але публічних коментарів стосовно плану Зеленського не дає. Під візит оголошують новий допомоговий пакет загалом на майже 8 мільярдів доларів. Тож кошти, виділені Конгресом для України, не пропадуть із кінцем фінансового року. Їх використають до кінця адміністрації Байдена. Скажу прямо, Росія не виграє війну, Росія не переможе, переможе Україна. І ми продовжимо бути поруч на кожному кроці. У січні наступного року президент Байден залишить офіс. Подальше майбутнє не в його руках. Далі Зеленський переходить до офісу віцепрезидентки Камали Гарріс. Як ви? Не більше одного дня зараз. Розумію, дуже вам дякую. Звичайно, звичайно, звичайно. Це наша шоста чи сьома зустріч? Сьома. Сьома і не остання. Не остання. Сім – щасливе число. Так. Вони спілкуються віч на віч, прогулюються удвох балконом із видом на Білий дім. Гарріс публічно заявляє про повну підтримку України проти російської агресії. Поділюсь з вами відверто, пане президенте. В моїй країні є дехто, хто натомість змушуватиме Україну відмовитися від значної частини своєї суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових відносин з іншими народами. Ці пропозиції збігаються з пропозиціями Путіна. І давайте говорити прямо. Це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції, небезпечні і неприйнятні. Це відвертий натяк на Дональда Трампа, який напередодні заявив, що Україна мала би пожертвувати своїми територіями заради миру з Росією. Він цілий тиждень недобре згадував і самого Зеленського. Після того, як президент України відвідав воєнний завод у штаті Пенсильванія, критично важливому для результатів президентських перегонів, разом із місцевими демократами. Це республіканці розцінили як агітацію за Гарріс. А також інтерв'ю «Нью-Йоркеру», в якому Зеленський сказав, що Трамп не розуміє, як завершити війну, навіть якщо думає, що розуміє. Саме у той час, коли Зеленський спілкувався із Гарріс, Трамп у мережі True Social без коментарів викладає приватного листа. Заступник українського посла США Денис Сенек написав комусь із команди Трампа імейл – особисте прохання від Зеленського, попри все таки, зустрітися. Ми всі в Україні хочемо закінчити цю війну справедливим миром і знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. Тому ми повинні прагнути порозумітися і бути у контакті. Кілька днів тому ми запросили зустріч з вами, і я дуже хочу почути ваші думки безпосередньо, з перших рук. Ви знаєте, що я завжди говорив про все, що пов'язане із вами, з великою повагою. І так має бути. Невдовзі і сам Трамп на прес-конференції говорить, він таки вирішив побачитися із Зеленським. З нетерпінням чекаю на нього завтра. Побачимо. Я з ним не згоден. Він мене не знає, але я не згоден. Скажу таке. Я вірю, що зможу досить швидко укласти угоду між президентом Путіним і президентом Зеленським. Трамп чекає Зеленського у п'ятницю о 9:45 за місцевим часом у Трамп-Тауері в Нью-Йорку. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини. Росія і надалі загрожує безпеці атомних електростанцій в Україні. Під час одного з останніх нічних авіанальотів шахеди пролітали на критично низькій висоті неподалік промислового майданчика Рівненської АЕС. У Міністерстві енергетики та енергоатомі наголошують, таким чином ворог може готуватися до нових ударів.
уже по ядерних об'єктах. Водночас у МАГАТЕ заговорили про розширення своєї моніторингової місії на ключові підстанції. Хоча після захоплення росіянами Запорізької АЕС експерти МАГАТЕ присутні на кожній атомній електростанції. Цей напрямок роботи агентства має важливе значення для ядерної та радіаційної безпеки. Що це означає для нас і який вихід вже знайшли в енергоатомі? Дивіться далі в сюжеті кореспондентки ТСН Ірини Прокоф'євої. Шахет знов пролетів над Хмельницькою АЕС. Росіяни підвищують ставки, створюючи напругу на атомних об'єктах. Петро Котін – керівник енергоатому. За даними української розвідки, росіяни готують удари по критичних об'єктах ядерної енергетики напередодні зими. Андрій Сабіга, міністр закордонних справ України. Сотні російських ракет та дронів останні кілька тижнів кружляють над атомними електростанціями. Китайські супутники для росіян фотографують наші АЕС. Все це може свідчити, що Кремль готується до нових ударів, ставлячи під загрозу безпеку усього світу. Будь-яка атомна електростанція – це сотні об'єктів, зосереджені на великій території. Окрім самих ядерних реакторів, це машинні зали з велетенськими турбінами, розподільчі пристрої та власні підстанції, які передають електрику з АЕС в населені пункти. І саме на них, за даними української розвідки, націлився ворог. Це архівні кадри, які ми відзняли на Запорізькій атомній електростанції, нині окупованій росіянами. Ось це підстанція, і повірте, її міць відчувається просто на звук. Саме ось такі об'єкти можуть стати ціллю для росіян напередодні цієї зими. Влучив у підстанцію, вивів з ладу енергоблок, бо електрику видавати буде нікуди. Але є ще одна особливість. Навіть якщо атомна станція не видає світло в міста, тобто не працює, їй все одно потрібна електроенергія на власні потреби. Якщо живлення з мережі припиняється, загроза ядерній безпеці неминуча. Таке Україна вже переживала під час окупації Чорнобильської АЕС. Щоб відвернути нову чорнобильську катастрофу, лишилось лише 48 годин, експерти. Окупована Запорізька станція знеструмлювалась вже 8 разів. На ЗАЕС відключилась остання лінія зв'язку з електромережею через обстріли росіян. ЗАЕС переходить в режим блекауту енергоатом. Якщо на атомних станціях припиняється зовнішнє електропостачання, миттєво включаються дизель-генератори. За усіма протоколами МАГАТЕ, палива в них вистачає на 2 доби. Втім, генератори, як і будь-яка техніка, потребують постійного контролю та ремонту. Деякі запчастини для них, так склалося історично, Україна купувала у Росії, але не тепер. Ці деталі в Україні не випускають. Це було російського виробництва. Ви розумієте, що зараз купувати там неможливо, а залишитись без цих деталей означає зупинити енергоблок. В енергоатомі знайшли, як замістити російський імпорт власним виробництвом. Це наш відокремлений підрозділ, який входить в наш склад на енергоатом. І він фактично виробляє ті запасні частини, які нам потрібні для роботи наших атомних енергоблоків, які ми раніше постачали з Російської Федерації. Тут працюють десятки фахових інженерів і техніків, які вже опанували нові станки. І нині на цих складних механізмах виготовляють такі необхідні деталі для безпеки українських атомних електростанцій. Коли станція втрачає все, вона переходить у зовнішнє енергопостачання, вона переходить на дизель-генератори. І саме от для цих дизель-генераторів тут буде зараз виготовлятися запасні частини. До того вони брались з Росії. Це наш останній крок по закінченню нашої залежності від Росії. І дуже важливий. Перші запчастини з цього станка вже сходять. В енергоатомі переконані, цієї зими важливі деталі для дизель-генераторів та інші запчастини шукати по світу не доведеться, бо тепер маємо власні. Ірина Прокоф'єва, ТСН, 1+1 марафон, єдині новини. Україна готується до, ймовірно, найскладнішого опалювального сезону в своїй історії. Втім, взимку будемо з газом, так заспокоюють в Нафтогазі. Підприємства групи збільшують видобуток українського газу та формують достатні запаси у підземних сховищах. Крім того, в низці регіонів Нафтогаз постачає не лише газ, а ще й теплову енергію. А в національній компанії запевняють ТЕЦ, що перебувають в її управлінні. Ретельно готують до початку опалювального сезону. Прийдешня зима буде непростою, але завдяки підготовці Україна здатна пройти опалювальний сезон без критичних збоїв, наголосив очільник національної компанії Олексій Чернишов під час відвідин однієї з ТЕЦ групи «Нафтогаз».
Всі ми усвідомлюємо, що наступний опалювальний сезон, мабуть, буде найбільш складним в історії нашої держави, тому ретельно готуємось, важливо підготувати, регламентні роботи провести. В цілому також приділяємо увагу забезпеченню природним газом для того, щоб об'єкти були певною мірою готові до зими. Збільшуємо власний видобуток газу, і я впевнений, що в частині тепла ми маємо так дуже відповідально пройти цю зиму. Українські школярі вчитимуться не 11 років, а 12. Цю новину активно обговорюють цього тижня. От тільки новині, насправді, вже 7 років, бо саме стільки часу в школах діти вчаться за новою програмою «Нова українська школа». Саме НУШ і передбачає ось це 12-річне навчання. Старшу профільну школу випробовувати почнуть уже з наступного року, а до кінця цього в регіонах мають визначитися з мережею, тобто вирішити, в якій школі і скільки класів навчатимуться діти. Тож, що таке старша профільна школа, чому не варто боятися? 12 класу кореспондентка ТСН Інна Боднар усе розкаже. Вивіску на цьому ліцеї доведеться змінювати. Червоноград нещодавно декомунізували і перейменували на Шептицький. У Шептицькому це єдиний ліцей на все місто. Тут вчаться тільки 10 та 11 класи і на кожній паралелі по 13 класів. Тут є класи із поглибленим вивченням математики, її 9 уроків на тиждень. Ще є класи, де поглиблено вивчають українську і де заглиблюються в історію. Загалом на вибір учнів 7 різних профілів. Дуже пишаємося тим, що в цьому році ми маємо фізико-математичний такий напрям. Я вважаю, що це є важливе за тими предметами майбутнє. Щоби максимально вивчити обране, непрофільні предмети об'єднують в інтегровані курси і дають учням змогу обирати. Я вибрав профіль Д, це українська мова, це в загальному філологічний профіль. І також взяв для нього неінтегрований курс, 3 години цієї фізики. Зводити усіх старшокласників міста в одну школу у Шептицькому почали ще 4 роки тому. Тоді міський голова ретельно вивчив освітню реформу НУШ і вирішив, що треба починати раніше заявленого 27-го року, щоб у батьків було менше шоку. Це все для того, щоб ви мали якісні знання. Тобто ми не женемося за кількістю, ми хочемо дати вам якість, щоб ви були конкурентно спроможні на ринку праці. Якщо були застереження, були страхи батьків, але станом сьогодні скарг їх немає. До Шептицького нині їздять делегації переймати досвід, бо подібні ліцеї тепер мають бути повсюди. Реформа НУШ, нова українська школа, стартувала ще 7 років тому. Вона передбачає 12-річне навчання і наявність старшої профільної школи. І про це цього тижня нагадало Міністерство освіти. Старша профільна – це про свободу і про відповідальність. Пояснює суть реформи міністр, для обговорення запросили учнів, які переказують батьківські побоювання. Чому потрібно змінити в школу після 9 класу? Які це має переваги? Так. Да, власне, для того, щоб прийняти рішення і перейти в нове середовище. Залишитись просто в школі і навчатись по інерції вже не можна. Вже треба приймати усвідомлене рішення. Реформа НУШ передбачає, після 9 класу учні складають ЗНО. За його результатами обиратимуть, де вчитися – в академічному ліцеї чи професійному коледжі. У коледжі можна здобути професію і за бажанням потім іти й за вищою освітою. Академічний ліцей – це 10-12 класи, і це вже посилена підготовка до вступу до університету. У ліцеї учні обиратимуть профілі, за якими навчатимуться. 10 клас буде адаптаційним, аби зрозуміти, чи підходить обраний профіль. А 11 та 12 – це вже поглиблене вивчення обраного профілю. Що більше ми маємо учнівства на паралелі, то легше і якісніше забезпечити свободу цього вибору. Мінімальним таким порогом під час моделювання і ідеальним, мабуть, стартовим варіантом було б 100 учнів-учениць на паралелі. Тож в ідеальному форматі академічні ліцеї мали б бути в окремих будівлях. Однак закон змінили, і нині він дозволяє вчити в одній школі з 1 по 12 класи. У Міністерстві освіти, кажуть, працюють над тим, аби цю норму знову змінити. Бо у деяких громадах знайшли легкий спосіб виконати вимоги, і чи не кожну школу у селах просто перейменували.
на ліцей. Тому, коли сьогодні точиться дискусія, чи кожна школа може бути ліцеєм, то апріорі ця дискусія мала би впертися в нормальний аргумент з приводу того, чи ви маєте вчителів, які здатні поглиблено навчати за таким спектром предметів. Лілія Гриневич – міністерка освіти 16-19 років. Саме за її керівництво стартувала реформа нової української школи. Сьогодні на території Європи 11-річка, тобто дворічна старша профільна школа, є у трьох країнах. В яких країнах? У Росії, Білорусі і Україні. Згідно реформи, у школах з'являться не тільки 12 класи, а й кар'єрні радники, як у Фінляндії, освітню систему якої брали за зразок. Що роблять ці радники, нам пояснює донька нашої колеги, яка нині живе у Фінляндії. У них цих радників називають ОППО. Скорочена опінто охія – це повна назва. Це тут опінто – це навчання, і охія – це от як наставник. У нас просто реально були предмети, година з кар'єрним радником, де ми проходили різні тести. Наприклад, яка професія вам більше підходить, або які професії взагалі є. Познайомитися з цими кар'єрними радниками мають ось ці учні. Це семикласники. І саме вони перші йдуть за програмою НУШ. Що у них за 3 роки буде ЗНО, а потім вступ у старшу профільну школу, де вчитимуться й у 12 класі, вони ще не усвідомили. То скільки років ви будете вчитися тепер? Сама не знаю. Або 11, або 12. Типу, там кожен раз по-різному кажуть. Ну я вас ощасливлю, 12 таке. З наступного року в Україні старшу профільну школу почнуть тестувати. І вже визначили 30 ліцеїв, які стануть пілотними. Інна Бондар, Марічка Кужик, Тетяна Хомич та Іван Павлович. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Вперше в Україні суд ухвалив вирок за торгівлю людьми в царині репродукції. 2 менеджери клінік та адвокат дістали умовні покарання. Загалом 12 учасників організованої групи шукали за кордоном одностатеві пари, вербували сурогатних матерів в Україні, які народжували їм дітей, і переправляли малюків за рубіж. Подробиці цієї гучної справи від кореспондентки ТСН Ірини Маркевич. До повномасштабного вторгнення Україна була мекою сурогатного материнства для іноземців. І загалом комерційне сурогатне материнство для безплідних традиційних пар у нас не заборонено. Однак законодавство у сфері репродуктології доволі розвите, і Україну називаючи сірою зоною, а це поле для маніпуляцій. Так, злочинне угруповання шукало за кордоном одностатеві пари і пропонувало їм в Україні репродуктивний all-inclusive. Цей рекламний буклет, де двоє чоловіків тримають на руках малюка, розповсюджувався в країнах ЄС. Пакет All Inclusive коштував 69 тисяч євро. В цю послугу входив весь юридичний супровід, приліт в Україну, обрання донорки яйцеклітини за каталогом, де були фото жінок, створення ембріона, підбір сурогатної матері, ведення її вагітності, реєстрація дитини, після чого батько вивозив її в країну проживання. На роль сурогатних матерів шукали українок з фінансовими труднощами, часто без освіти і бажано з периферії, як правило, на Харківщині. Але машина не дала. Вона має свою доньку, яку треба забезпечувати, і купу боргів. Вирішила сурогатним материнством заробити гроші. У мене тут квартирних боргів дуже багато, купа кредитів у мене. Мені їх теж немає чим платити. Тому я й звернулася туди, щоб щось перекривати. По справі ця жінка, що зрозумілих причин приховує і ім'я, і своє обличчя, проходить як потерпіла. Як і більшість сурогатних матерів, вона спочатку не знала, для кого має народжувати. Перша і така вагітність була у 21-му році, і все пройшло за контрактом. Вона народила хлопчика, його забрала родина з Франції, їй заплатили обіцяні 12 тисяч євро. Друга вагітність припала на 22-й рік і початок повномасштабного вторгнення. І заплатили тільки половину суми, а далі – представники агенції зникли. Вони мені відповіли, ми усі роз'їхалися, бо війна, ми не залишаємося у Харкові, тому тобі даємо номер батька, і ти з ним напряму будеш зв'язуватися, і будеш з ним вирішувати, де ти народжуєш, як народжуєш. Вона ховалася по бомбосховищах і народжувала під обстрілами.
Я вообще, ну, в шоке була. Я з великим животом бедвіння, ще зі своєю донькою бігаєш, тиждень у підвалі жили, 3 тижні в метро жили. 2 хлопчики, але там один батько сказав, що буде один виховувати. Правоохоронці кажуть, злочинна група працювала мінімум з 2019 року. Схема була влаштована так. Двоє співорганізаторів у 2 містах мали, так би мовити, 2 крила. Харківське відповідало за пошук іноземців і сурогатних матерів. Для цього було створено 2 клініки. І київське – це столична репродуктивна клініка, що забезпечувала медичну частину. Створювала ембріони і підсаджувала їх сурогатним матерям. Підозра або обвинувачення у створенні злочинної групи і торгівлі людьми у сфері репродукції пред'явлено 12 учасникам. Доведено, що 10 дітей були народжені сурогатними матерями для одностатевих пар або одиноких чоловіків і вивезені України ЄС. І ця схема існувала мінімум 4 роки. До початку розслідування, скоріше за все, було ще не менше 40 дітей, яких вивозили, починаючи з 2019 року. Погоріло це добре організоване і ієрархічне угруповання на реєстрації дітей. У одному із харківських РАКСів запідозрили проблеми з документами. Так забрехалися, я не знала, що мені казати. Я сказала їй, начальниці ЗАГСу, що я сурогатна мати. Вона почала кричати, що вона визвала поліцію, це продаж дітей. Це одна із сурогатних матерів під час допиту. Вона, як і перша наша героїня, не знала, що буде народжувати за незаконною схемою. Іноземці так само були введені в оману, бо їх переконували юристи і менеджери ліцензованих клінік, що це законна процедура. З 12 учасників схеми 3 вже мають вироки. Це 2 менеджери та адвокат. У них умовні терміни, бо вони пішли на угоду зі слідством. Це перше рішення, яке є взагалі в сфері сурогатного материнства. І висновки, хто може бути учасником цієї злочинної організації. Це і керівник клініки, і керівник агентства, і менеджер, який спілкується з іноземцями і сурогатними мамами, і адвокат, який надає юридичні консультації. Одного з організаторів цієї схеми ще чекає вирок. 4 осіб втекли за кордон. Такі матеріали відносно 4 осіб скеровані для виставлення червоного сповіщення Інтерполу як відносно осіб, які перебувають саме у міжнародному розшуку. 2 харківські клініки на початку слідства одразу закрилися, а столична репродуктивна клініка, попри гучну справу і розслідування, досі працює. Доброго дня. Це вас турбує канал 1+1. Ми вам відправляли офіційний запит щодо коментаря. І так не отримали ніяку відповідь. А в клініці зараз нікого немає. Тобто ви працюєте, правильно? Так, ми працюємо тільки зараз під запис. А я завтра передам цей телефон керівнику і вас наберуть. Якщо подзвонити не як журналіст, а як потенційна сурогатна мама, то вам нададуть відповідь значно швидше. В Україні програма коштує 23 тисячі доларів, за кордоном – 32. До медичного центру, звичайно, претензії є. Отримано експертні висновки, які дають підстави позбавлення ліцензійних умов. Але постає питання, що з тими дітьми, які народилися. Усі біологічні батьки відстоювали на них свої права і змогли їх забрати. Сніжана Кірсік – адвокат одного з французів, у якого народилася дівчинка Олена в Україні. Саме її сурогатна мати не змогла в РАКСі пояснити, звідки в неї дитина, і поліція вилучила її. За дівчинкою доглядали у перинатальному центрі Харкова. Моя задача в суді була в тому, щоб підтвердити батьківство і на підставі цього отримання документу, а саме свідоцтва про народження дитини. По факту суд визнав його біологічним батьком, тому що він таким є. Розгляд цієї справи тривав 9 місяців. Коли Жуліано визнали біологічним батьком і прямо у суді віддали доньку, він не зміг стримати емоцій. Радість. Досі підтримую стосунки, бачу дітей, спостерігаю, як вони живуть, чи як вони розвиваються, як ростуть. Нормальні забезпечені сім'ї, і дійсно ці діти виховуються в любові. Олені вже виповнилося 2 роки. Вона мандрує світом з батьком і росте у великій родині. Єдине, що може зробити держава Україна щодо цих дітей – спостерігати за їх життям за кордоном. Наявне відповідне міжнародно-правове доручення, в якому ми і просимо компетентні органи іноземних держав з'ясувати, в яких саме умовах, з ким перебувають такі діти. Це перша справа в Україні, де є засуджені за торгівлю людьми у сфері репродукції. Раніше такі провадження розсипалися на етапі слідства і жодного разу не були доведені до суду. Ірина Маркевич, Вікторія Стрільцова, Андрій Марченко та Тимофій Кощій, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».
Ставати на військовий облік онлайн без візиту в ТЦК хочуть дозволити юнакам. Йдеться про тих, хто має звертатися до військоматів вперше. Таку пропозицію озвучили в Міністерстві оборони. Розраховують закріпити це на законодавчому рівні і скасувати комісії та медогляд. Відповідний законопроект вже існує і схвалений Кабміном. Якщо зміни таки запровадять, юнакам, яким виповнилося 16, більше не треба буде проходити військово-лікарську комісію, а стати на облік вони зможуть через електронний кабінет. Також триває процес із розсилання повісток Укрпоштою. Нагадаю, відбувається це без представників ТЦК та супроводу поліції. Надходять вони рекомендованим листом. Отримати його можна лише особисто, якщо ж одержувач відсутній. Поштар залишає повідомлення про потребу забрати листа протягом 7 днів. Коли ж отримувач не з'явився, лист повертається відправнику, тобто до Міноборони з позначкою «Адресат відсутній». Військовозобов'язаними залишаються всі чоловіки від 18 до 60 років. Втім, зараз мобілізовувати усіх не планують, пояснює народний депутат Федір Веніславський, член парламентського комітету з нацбезпеки і оборони. Зокрема, не залучатимуть чоловіків від 18 до 25 років, не збираються кликати до війська і тих, хто старше 50. Винятком можуть стати чоловіки з дефіцитною військово-обліковою спеціальністю. Та для цього потрібне окреме розпорядження від Генерального штабу. Колишній гравець Київського «Динамо» та збірної України з футболу Артем Мілевський цього тижня потрапив на оперативне відео кіберполіції в будинку, де мешкає знаний спортовець. Провели обшуки. Кореспондентам ТСН вдалося дізнатися, що слідчі дії насправді проводили не через Мілевського, а щодо його друга. Що ж зацікавило правоохоронців, ми провели власне розслідування і його результати далі. Прокурори, працівники кіберполіції та екс-динамівець Артем Мілевський. Цього тижня екс-зірка українського футболу опинився в епіцентрі скандалу. У цей день кіберполіція проводила обшуки по всій Україні. Загалом півсотні. Слідчі завітали одночасно до тих, хто так чи інакше дотичний до організації договірних матчів. Щоправда, цього разу не реальних матчів, а віртуальних. Серед них був і Сергій Трейтяк, друг Артема Мілевського. Так вони представляються. Трейтяк також колишній футболіст, арбітр, футбольний функціонер, агент, букмекер і підозрюваний. Усе почалося у 2018-му. Тоді до поліції із заявою звернулися футболісти молодіжного складу львівських «Карпат». Трейтяк нібито пропонував їм 10 тисяч доларів за програш у матчі з молодіжною командою «Шахтаря». Справа потрапила до департаменту кіберполіції. Упродовж наступних кількох днів переговори із Трейтяком документували. Врешті він призначив із футболістами зустріч і на неї приніс обіцяні 10 тисяч доларів. Тут його і затримали, а результати розслідування презентували на прес-конференції із керівниками Нацполу та українського футболу. З тих листувань стосовно того, як він спілкувався з юнацькими гравцями «Карпат», було видно, що людина настільки впевнено, він дуже обережний, він кілька разів змінював місця зустрічі, він постійно контролював, щоб ніхто нічого не зберіг, не заскрінив їхнє листування. Ну, в мене так склалося враження, що в нього неабиякий досвід роботи в цьому напрямку. Костянтин Андріюк веде журналістські розслідування в спорті і, відповідно, стежить за справою Трейтяка. Відтоді, як 6 років тому, Національна поліція розпочала розслідування. Проводилися певні слідчі дії. Далі в мене була інформація, що Трейтяка, зрозуміло, там відпустили, якась там підписка, умовно, про невиїзд, Далі мені сказали, нібито він виїхав в Словаччину, пересидів якийсь момент у Словаччині, і зараз ми його активно бачимо, цю людину, постійно в соцмережах разом з Мілевським. Станом на зараз справа відкрита, але процесуальні дії не проводять через те, що Трейтяк не з'являється на судові засідання. Останнє мало відбутись у Львові минулого тижня. Через чергову неявку підозрюваного оштрафували на 3 тисячі гривень. В інтерв'ю ТСН Сергій Трейтяк каже, що в ці дні хворів. Але зовсім по-іншому було. Я стимулював Карпати перемогти у Донецького «Шахтаря» на той момент.
стимулювати. Зараз третьою стороною стимулювати можна. Наступне судове засідання призначене на жовтень. Третяк каже, що поїде з адвокатами. А наприкінці інтерв'ю з ТСН називає себе невинуватим і вважає жертвою. Адже напередодні затримання Третяка у 2018 році парламент ухвалив закон, згідно з яким договірні матчі стали кримінальним злочином. Тоді вийшов закон Павелка, і йому потрібна була якась гучна справа. Про діяльність нового приятеля Артема Мілевського знають і в Українській асоціації футболу. У комітеті етики і чесної гри УАФ нам повідомили, що спілкувалися з Третяком у травні. Його тоді також запідозрили у втручанні в результати матчів. Щодо нещодавніх обшуків, УАФ направила запити в Нацпол. Було превентивними заходами попереджено спробу договірного матчу. Це був перенесений матч «Минай-Динамо». В цьому матчі невідомі особи намагалися вплинути на результат. І також був дотичний до цього матчу Третяк Сергій. Ми його викликали, він прибув до Української асоціації футболу, надав свій телефон, ми його опитали і долучили ці всі матеріали до справи. Костянтин Андріюк пояснює нам сучасні схеми. З розвитком технологій букмекерський бізнес вийшов на принципово новий рівень. Тепер напівлегальні контори розташовані за кордоном і відстежують, чи не всі спортивні події в світі, і приймають ставки на них. В Україні, зокрема, популярний китайський сервіс. Це просто цілий світ. Тому що є китайська біржа, китайська, вона якась там напівлегальна, де люди ставлять десятки тисяч доларів. Там можна ставити в режимі реального часу. Вони домовляються, що вони здають матч. І люди знають, що є вже гравці, які зараз розтупляться і пропустять два голи. Вони ставлять 10 тисяч доларів, 20-30. Про виграш у 700 тисяч гривень кілька тижнів тому просто в соцмережах хизувалися друзі Мілевський та Третяк. Мовляв, спрацювала їхня ставка на матчі другої ліги чемпіонату Бразилії. Але ми ж бачимо факти. Ми бачимо 2018 рік, спроба підкупу гравців юніорських Карпат. Ми бачимо на початку цього року, були обшуки. Ми бачимо кілька днів тому, були обшуки. І все це пов'язано з однією тією ж людиною. Зараз в українському футболі переламний момент. Замість підозрюваного в корупції Андрія Павелка, президентом ОАФ став Андрій Шевченко. Із собою футбольна легенда привела нову команду і кажуть, що працюють над тим, щоб договірні матчі зникли. Зокрема, створений телеграм-бот, куди можна писати про випадки договірних матчів та махінацій. Дмитро Святненко та Андрій Хлус, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Величезні черги і стоси паперів відійдуть в минуле, так запевняють у Міністерстві соціальної політики. Від сьогодні в Україні запрацював новий соціальний портал. Його презентували на форумі цифровізації соцгалузі. В електронному кабінеті можна знайти усю необхідну інформацію про послуги та подати онлайн-заявку для їх отримання. Або залишити повідомлення про людину чи сім'ю, яка потребує підтримки. Розробники запевняють, більше не треба буде тривалий час очікувати на рішення чиновників, адже запити розглядатимуть на місцях оперативно. Українці матимуть можливість відстежувати статус своїх звернень в особистому кабінеті. На тепер на порталі доступно більше як 20 послуг, і їх кількість постійно зростатиме. Ми хочемо, щоб в цій системі була вся соціальна історія людини, все, що з нею відбувалося, все, на що вона має право, все, що їй дали, і щоб їй ще було дуже зручно звертатися, коротко вносячи про себе всю необхідну інформацію, і сама система вже підказувала і пропонувала ті види підтримки, які людині можуть бути доступні. Менше бюрократії та швидше. Цього тижня уряд спростив процедуру виплат сім'ям загиблих або поранених під час війни. Мова не про кадрових військових, а про учасників АТО, членів добровольчих формувань та партизанського руху. Гроші від держави вони могли отримати і раніше. Втім, процес нерідко затягувався на місяці, а то й на роки. Що зміниться, про це в сюжеті кореспондента ТСН Олександра Романюка. І от зранку ми їх зустріли. Дали їм бій. Володимир Щербінін пригадує події 27 лютого. Тоді, у перші дні війни, їхнє громадське формування «Бучанська варта» влаштувала засідку колоні росіян. 28 цивільних із автоматами та одною іглою обстріляли окупантів, які не чекали спротиву від місцевих. Ми тоді спалили дві машини і десь знищили десь до 30 окупантів.
повністю зупинити колону їм не вдалося, але Володимир каже, свою справу вони зробили. То, що ми їх затримали, дало змогу нашій артилерії авіації подальшому на вході в Ірпінь їх добити. У тих боях один із побратимів загинув, ще четверо і сам Володимир отримали поранення. Третій отримав сюди в живот. Володимир не був кадровим військовим, утім для учасників АТО, членів добровольчих формувань та партизанського руху або їхніх родин передбачено кілька різних виплат. У разі загибелі 2 мільйони 270 тисяч гривень, у разі встановлення інвалідності першої групи 1 мільйон 210 тисяч, другої групи близько 908 тисяч гривень, у разі встановлення третьої близько 757 тисяч гривень. Щоправда, визнають юристи, для отримання коштів потрібно зібрати величезну кількість папірців. І робити це повинен сам постраждалий. Наприклад, довести, що він захищав свій населений пункт та постраждав саме у боях. Тягар доказування, скажімо так, він покладається безпосередньо на заявника. Володимир на збір документів витратив не один місяць. І зробити усе необхідне зміг лише із допомогою мінветеранів. У відомстві визнають, процес і справді був тривалим у часі і не завжди легким, тож уряд вирішив дещо його спростити і пришвидшити. Раніше заяву про отримання виплат потрібно було подавати до міжвідомчої комісії при мінветеранів. Тепер же у міністерство напряму. Якщо, наприклад, людина не подала якогось документу, відповідно, наші фахівці виходять на комунікацію, уточнюють ті чи інші документи, або ж звертаються до інших державних органів, які можуть бути володільцями тієї чи іншої інформації, для того, щоб спростити участь людини в бюрократичній процедурі. Ще одним нововведенням юристи називають чіткі часові рамки. Розгляд виплат, по суті, класифікуватимуть як адміністративну послугу. Рішення комісії приймається у місячний строк, потім протягом 10 днів це рішення доводиться до відповідних установ. Особу взагалі мають проінформувати про результат розгляду протягом 3 днів після прийняття рішення. Також колись після підтвердження виплат захиснику або його рідним доводилося йти на прийом і ще раз і писати заяву, куди нараховувати виплати. Тепер ці дані заповнюватимуть під час першого візиту. Частково змінили і процедуру зарахування коштів. Раніше із казначейства вони йшли на обласні військові адміністрації, звідти на органи місцевої влади, і лише після цього кошти направлялися на картки. На сьогодні ми спростили цю процедуру, і тепер після прийняття рішення Міністерство у справах ветеранів спрямовує безпосередньо на картковий рахунок одержувачам. Ще одне нововведення – цифрові заявки. Після створення особистого кабінету заяви на виплати можна буде подати через Дію, що вкрай важливо для людей, які в боях втратили здоров'я. Ключова мета – це наблизити ветеранську політику і безпосередньо цю послугу, зробити її максимально зручною і мінімізувати участь безпосередньо людей в усіх цих бюрократичних процесах. Водночас самі ветерани, юристи і міністерство погоджуються. Всіх проблем, зокрема і зі збором документів, нова постанова поки не вирішує. Потрібні й інші зміни, аби ті, хто допомагав захищати державу, відчули уже її соціальний захист. Олександр Романюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».